У сьогоднішньому випуску програми «По суті» керівник апарату Сумської обласної державної адміністрації Дмитро Живицький. Пане Дмитре, я вас вітаю. Давайте почнемо із житлово-комунального господарства. Зараз якраз той період, коли йде інтенсивна підготовка до зими. Але наскільки вона інтенсивна? Ми збираємо інформацію від районних державних адміністрацій, від міських рад про стан підготовки до опалювального періоду. В принципі, всі відзвітували формально, що більше 50% вже є готовність. Тобто ми витримуємо нормативи, які нам доводяться Кабінетом міністрів. Але при детальному опрацюванні цих звітів ми стикаємось з тим, що вони подаються суто формально, а фізично такої підготовки немає. От за інформацією Держенергонагляду, який відповідає за підписання актів готовності об'єктів і в тому числі житлового фонду, жодного акту готовності станом на сьогодні по житловому фонду немає. І аналізуючи підготовку до опалювального періоду минулих років, є проблеми великі по місту Суми, є непрацююча система надання послуг з обслуговування багатоквартирних будинків, тобто ЖЕКи сьогодні не виконують свою функцію і, на жаль, разом з представниками теплопостачання компаній, по Сумам, це Сумитеплоенерго. Ми виїжджали на будинки, і я особисто переконувався в минулому році, що працівники Теплоенерго готують внутрішньобудинкові мережі і запускають під час виконання там випробувань. Сантехнік, наприклад, з ЖЕКу, його задача тільки відкрити приміщення, і більше ніяких функцій вони не виконують. І це найскладніше те, що сьогодні і комунальні підприємства, і приватні підприємства, які обслуговують внутрішньобудинкові мережі, вони абсолютно, якщо можна так сказати, не працюючи, саботують цей процес, мабуть, неумисно, бо у них немає відповідних і фахівців, і матеріально-технічної бази. Тобто сьогодні, на жаль, ЖЕКи і особливо в обласному центрі це стало просто структурою, яка збирає кошти за обслуговування і виконує якісь там мінімальні роботи, десь там дах підремонтують, поточні ремонти не здійснюються, підготовка до опалювального періоду йде дуже низькими темпами. Так само опасіння викликає місто Конотоп, там, де не прийнятий бюджет, де не виконуються ніякі капітальні вкладення, і по минулим рокам плюс міський голова спекулює на питаннях підготовки до зими. Ми пам'ятаємо його похід в Кабінет міністрів, де він вимагав там десятки мільйонів гривень на ремонт котлів, і коли ми направили туди комісію з обласної державної адміністрації, то виявилось, що там 20-30 тисяч гривень можна вирішити те питання, підняли нормативну базу по не нормативну базу, а підняли журнали підготовки до опалювального сезону, це був 2017 рік, і з 2015 року не велись ніякі записи в журналах, люди не були навчені, не були отримані відповідні посвідчення, і це говорить просто про організаційну неспроможність міста Конотоп сьогодні підготуватись до опалювального сезону. І те, що ми спостерігали там в житлово-комунальному господарстві, це відключення електропостачання, коли міські голова пише листи там на Обленерго про тому, що він сам просить вимкнути електропостачання для міста, сам просить вимкнути газопостачання для міста. Це викликає на певні думки, що провокується спеціально на житлово-комунальній сфері, тобто те, що стосується кожного мешканця, провокуються проблемні моменти, щоб робити якісь політичні заяви і робити політичні рухи. Тому сьогодні ми просимо і звертаємося до всіх керівників міст, до людей, які відповідальні за підготовку до опалювального сезону, прибрати абсолютно політику з цієї сфери, а працювати над тим, щоб люди були з теплом, люди були з водою. Дуже мало коштів просто фізично виділяється на інфраструктуру міста. Це знову ж політика, знову популізм, коли краще зробити якийсь там майданчик дитячий чи зробити бруківку. Звичайно, це треба робити, але в пріоритеті треба розуміти, що першочергове. Першочергове, щоб місто там Суми з 300 тисячами населення було з опаленням чи було з бруківкою. І от ці питання ніхто людям не задає, ніхто з ними
ними не говорить. Що вам першочергово? Щоб вам відремонтували дахи в будинках, зробили комунікації в будинках і зробили нормальні мережі, щоб ви отримували нормальну воду, вчасну воду і отримували тепло не за тими тарифами, за якими сьогодні люди їх отримують. Бо гасла на бордах, низькі тарифи – це одна справа, а фактична робота і опрацювання цих питань – це зовсім інша справа. Ми, як обласна адміністрація, абсолютно на боці всіх органів місцевого самоврядування, скільки ми там, наприклад, не критикували міську владу в місті Суми, але ми допомагаємо зараз. Є загальнодержавна програма «Питна вода», і ті органи місцевого самоврядування, які встигли підготувати проекти, 13 серпня буде заслуховування Сумської області в Києві, в міністерстві, по нашим проектам, і по місту Суми є два проекти, один з них – це більше 2 мільйонів гривень виділення коштів з державного бюджету по цій програмі для облаштування гіпохлорідного господарства. Тобто це перехід від хлорування стоків на гіпохлорід. У нас заплановано вже з наступного тижня щоденне засідання оперативного штабу по підготовці до опалювального періоду, де ми заслуховуємо представників міст, районів, приїжджають до нас міські голови, заступники міських голів по ЖКГ, керівники теплопостачальних, водопостачальних підприємств. І ми по всім питанням, заслуховуючи їх, з'ясовуємо, де потрібна допомога обласної адміністрації, що нам треба спільно зробити, що зроблено, що не зроблено. У нас обов'язково присутні керівник і Держенергонагляду представники, які потім фактично нам повідомляють, чи готова, чи не готова. Бо завжди у нас кінець вересня, починається біганина, не вистачає представників Держенергонагляду для того, щоб складати акти готовності будинків. І буває таке, що тепло дається без фактично підписаного акту готовності. А це за собою може тягти і проблеми. Да, це насправді катастрофи техногенного характеру, якщо в зимовий період район чи будинок залишиться без опалення. І зробити в багатоповерховому будинку якісь інші джерела теплопостачання там неможливо протягом одного опалювального періоду. Але не всі це розуміють. І, на жаль, політику ставлять вище за інтереси громади. Увесь минулий рік на Сумщині виникали такі конфліктні ситуації між споживачами газу і представником газорозподільчої компанії. Як на сьогодні вирішується це питання і які стосунки зараз керівництва області і НКРЕКП? Були звернення і до НКРЕ, до Кабміну. Результатом є те, що на законодавчому рівні було відтерміновано встановлення таких засобів дистанційної передачі даних по газопостачанню до 1 травня наступного року. Ми перейшли в активну фазу співробітництва з керівництвом, новим керівництвом НКРЕКП України. На серпень місяць ми запросили сюди і вже є погодження від одного з членів Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг, який пообіцяв, що приїде в Сумську область, і ми по всім проблемним моментам будемо працювати, починаючи від тарифів, взаємовідносин з монополістами, Обленерго, Сумигаз і питання діяльності їхнього регіонального органу. Тому що, на жаль, при минулому складі НКРЕ наш керівник територіального представництва НКРЕКП в Сумській області, на жаль, не відвідував ні наради, які відбувалися в облдержадміністрації, і займав незрозумілу позицію в чомусь нефахову по тим проблемним моментам, які у нас виникали в області. Якби була жорстка і чітка позиція представництва в Сумській області НКРЕКП, то і багатьох проблем, і акцій протесту ми могли б уникнути в минулому. Сьогодні новий склад абсолютно доступний, вони проводять свої засідання навіть декілька разів там, на тиждень, коли раніше склад збирався там, раз на місяць чи раз на декілька місяців. І сподіваюся, що в такій тісній співпраці між обласною державною адміністрацією і НКРЕКП ми зможемо навести лад. Тобто ми абсолютно знаходимося на боці споживачів, ніяким чином не
там, не применшуючи і потреби самого підприємства. Тобто все одно потрібен баланс, бізнес є бізнес, а населення є населення. Тому в пріоритеті і для держави, і для нас, як для обласної адміністрації, є інтереси населення, а вже на другому місці монополіста. Ми активно зараз працюємо, і дякую керівнику Євгену Касьяну, керівнику антимонопольного комітету Сумської області, він теж зайняв принципову позицію щодо монопольного становища цього підприємства. Наша задача сьогодні, не порушуючи прав і бізнесу, створити конкурентні умови. Бо до нас звертаються багато підприємців, які потенційно можуть надавати послуги там встановлення лічильників, обслуговування, там будівництва мереж. Тобто багато є підприємств, які можуть працювати в цій галузі, але, на жаль, до цього моменту всі розуміли, що є афілійовані компанії, які тільки від них приймаються роботи, від них вводяться в експлуатацію певні об'єкти. І наша задача, в принципі, ми в діалозі з керівництвом Сумигаза вже домовились про те, що вони не будуть, якщо можна так сказати, перегинати в цьому напрямку, і все ж таки ми створимо тут конкурентний ринок надавачів послуг по встановленню лічильників хоча б. Це важливо і в бюджетній сфері, тому що є там, наприклад, на район одне підприємство, яке може там знімати на повірку лічильники, встановлювати там коректори, облаштовувати єдині вузли обліку газу, і потім є черга, виникають проблеми, бо це тільки одне підприємство може робити. От ці питання, на жаль, поки що в ручному режимі, але ми їх намагаємось знімати. В принципі, все, що стосується там бюджетної сфери, вона зараз іде по плану підготовки. Виїжджаємо зараз в райони, контролюємо, як іде заготівля дров, твердого палива, чи готові, чи не готові топкові. І дуже багато уваги приділяємо сьогодні енергозбереженню. Якщо ми раніше на заслуховуваннях на оперативному штабі по підготовці до опалювального періоду заслуховували фактично готовність і заходи по пуску тепла, то сьогодні ми так само вимагаємо, заслуховуємо, які заходи за рік були зроблені, ми про це попереджали раніше, по енергозбереженню. Тобто кожен ще звітує про те, наскільки зменшується енергоспоживання. І в першу чергу це не простий перехід з газу на дрова. У нас була будівля, ми закрили газову котельню, поставили дров'яні котли, ми молодці. Ні. Спочатку треба здійснювати термомодернізацію, а перед нею треба проводити енергоаудит. Бо готується проєкт, наприклад, по утепленню школи. А які потрібні вікна? А яка товщина там утеплювача? Просто робиться проєкт, ніхто не знає, де йдуть втрати, яким чином організована взагалі система там управління енергоменеджментом в цьому закладі. У нас в цьому році вперше в обласному бюджеті виділені кошти на енергоаудит. Зараз іде опрацювання, пошук компанії. До нас звертаються представники з Києва, з Харкова, з інших областей. Тобто ми обираємо зараз кращих таких надавачів послуг, і по основним обласним закладам ми проведемо енергоаудит. Коли будуть вже холодні температури, то це там з тепловізіонним обстеженням, для того, щоб все ж таки зрозуміти, де у нас найбільші втрати і куди першочергово виділяти кошти, на які заходи. Бо дуже часто буває, що простим утепленням задача не вирішується. Це повинна і система там вентиляції, і система, як облаштовані входи-виходи в приміщення, як здійснюється управління взагалі всією будівлею. І це дуже важливо, це насправді наука, відповідні фахівці в Україні сьогодні є, і ми з ними зараз налагоджуємо зв'язки для того, щоб спочатку зрозуміти, де у нас втрати, куди першочергово виділяти кошти, щоб цих втрат уникнути. Коли ми знизимо енергоспоживання, вже під ці потреби буде підбиратися обладнання, оптимальний режим теплопостачання. І в масштабах області це дасть серйозну економію бюджетних коштів. Бо ніхто ніколи, от для мене був такий культурний шок, коли 2 роки тому я прийшов працювати в адміністрацію, з року в рік, скільки ми в минулому році витратили на теплопостачання? 5 мільйонів. Ну, значить, тариф зросте на 20%, буде там 6 мільйонів. І все. І ніхто не думав, а що ми зробимо, щоб з 5 зробити 4, а потім 3, а потім 2.
І ми це трошки переналаштували, і щоб люди почали розуміти. Якщо з бюджету буде виділятись багато коштів на опалення школ, там, лікарень, то не будуть кошти для того, щоб ремонтувати ці приміщення, закупляти якісь обладнання там, чи новітні там, навчальні матеріали для дітей. І ми переходимо від мислення закладами і будівлями до мислення послугами. І ми вже державна служба це зрозуміла, але не всі органи місцевого самоврядування і не всі люди це до кінця розуміють. І, ну, в принципі, ми сьогодні є надійним партнером і як для органів місцевого самоврядування, для бізнесу і для населення. По всім напрямкам зараз ми говоримо про житлово-комунальне господарство. І я знаю, що ті скарги, наприклад, звернення, які приходять до обласної державної адміністрації, вони позитивно вирішуються там в більшій половині випадків, коли це можна фізично зробити. І от зараз навіть у мене на столі лежать звернення від мешканців, от ми там подовжуємо контроль, тому що орган місцевого самоврядування, в даному випадку керівник Київської селищної ради, там прозвітувала, що це виконано, але коли ми звертаємося до заявників, заявник каже, що ні, це не зроблено. Тобто ми і ще в контролі за виконанням скарг мешканців ми так само і моніторимо виконання органами місцевого самоврядування своїх повноважень. З початку серпня цього року в Україні відбувається відключення аналогу і перехід на цифрове мовлення. От ми як прикордонна область, мені здається, питання дуже актуальне саме для нас, тому що от дайте відповідь на питання, скільки людей на Сумщині не будуть мати взагалі от ніякої інформації, тому що в них немає цифрових цих тюнерів, і відтак вони не отримують нормальної картинки і взагалі не отримують ніякого телевізійного сигналу. Дуже часто ми зверталися і до керівництва держави, і до Нацради телебачення, радіомовлення з тим, щоб відтермінувати, в першу чергу для Сумської області, відключення аналогового мовлення. Ми знаємо, що це є вимоги асоціації з Європейським Союзом, і перехід на сучасне цифрове мовлення, в принципі, є виправданим і правильним. Але не маючи повної бази інформації, все ж таки, де у нас більше є цифрового мовлення чи аналогового мовлення, ми завжди зверталися з тим, щоб відтермінувати. Але дякуючи такій наполегливій позиції і Лариси Леонідівни Якубенко, представника Нацради в Сумській області, ми спільно з райдержадміністраціями, з міськими головами, сільськими радами зробили вперше, мабуть, за всю історію Сумської області, таку докладну карту по кожному населеному пункту, де є цифрове мовлення, де є аналогове мовлення, де є радіомовлення, і навіть з'ясували те, що на одному кінці населеного пункту там села приймають одні канали в одній якості, на іншому кінці приймають інші канали в іншій якості. І дійшли такого для нас навіть неочікувану висновку, що у нас досить серйозне є покриття цифровим сигналом. Але прийняття цього сигналу – це вже інше питання, тому що для того, щоб прийняти цей сигнал, потрібен тюнер, він там 300-400 гривень коштує, не кожна родина сьогодні може собі дозволити швидко підключити ці сигнали. Ми в тісній роботі з комісією зараз якраз опрацьовуємо питання там першочергового відключення по різним телеканалам точково, тобто що в першу чергу відключати, то що там пізніше відключати, і аналізуємо стан забезпечення тюнерами-приймачами по прикордонним районам Сумської області. Це першочергове. Бо, на жаль, сьогодні є такі населені пункти, які приймають контент-сигнал з Російської Федерації, абсолютно немає нічого, що вони приймають з України. І зрозуміло, що інформаційна політика Росії і гібридна війна, в стані якої ми знаходимося з країною-агресором, сьогодні це питання виносить як не просто питання інформаційної безпеки чи не інформаційної політики держави, а питання державної безпеки. Раніше, знаємо, що була така програма через органи соцзахисту, видавались такі тюнери, вони розповсюджувались через відділення Укрпошти, але, на жаль,
немає достовірної інформації і бази, хто саме отримав такі тюнери. Тобто ми не знаємо, ми знаємо загальну кількість, а чи вони були видані в одному районі чи в іншому, чи ця родина отримала, такої інформації немає. Тому ми почали такий другий етап разом з департаментом соцзахисту ОДА, з представництвом комісії телебачення, радіомовлення. Це аналіз вже отримувачів цього цифрового сигналу, хто може його отримувати. І звертаємося, зараз готуємо цю інформацію, після аналізу ми терміново передаємо все це на Кабінет міністрів і будемо просити того, щоб була державна програма, бо з обласного бюджету ми не зможемо, на жаль, цього зробити, можливо, на умовах співфінансування. Державна програма хоча б для соціально незахищених верств населення, для пенсіонерів, для інвалідів, для там багатодітних сімей, для безробітних, ну, це вже буде далі визначатися, які це будуть категорії, для того, щоб у нас був закритий українським контентом все прикордоння. Наступний – це більш такий довгий процес, але теж не менш важливий. З Нацкомісією ми опрацьовуємо будівництво як мінімум 3 веж в Сумській області, для того, щоб на них можна було встановити передавачі і покрити цифровим сигналом всю територію Сумської області. Попередньо це Писарівський, Краснопільський район, це там в центрі області Роменський, Буринський, десь в тому районі, і першочергово це північ, Середнобузький, Ямпільський. Тобто визначимо ці місця, це серйозні проекти, одна вежа там більше 50 мільйонів гривень коштує, це досить серйозні кошти і без підтримки держави, бо це насправді проблема не самої Сумської області. Сьогодні кордон – це не кордон між Сумською областю і Курською, чи Бранською, чи Білгородською областями. Це сьогодні кордон держави і кордон з країною-агресором. І ми знаємо, що цей процес пішов першочергово там по Кривському напрямку і там, де зона АТО, Луганська, Донецька область, там вже будуються ці збудовані вежі, встановлені передавачі, чангари, знаю, там точно це є, так трошки моніторимо ситуацію. І нам пообіцяли, що після закриття тих більш проблемних, більш актуальних для країни напрямків, наступною буде Сумська область. І от ми на це дуже надіємось і сподіваємось. Плюс проєкт радіогромад, він це такий теж класний проєкт, коли прораховуються частоти і пропонується, проводиться конкурс для місцевих мовників в FM-діапазоні. Це можуть бути або громадські організації, або комунальні підприємства, або приватні підприємства, які роблять студію, які ставлять обладнання. Це невеликі кошти, там 200-300 тисяч гривень, відносно невеликі кошти для повноцінної радіостанції, яка буде місцевим мовником. І за умовами ліцензії видається час на трансляцію для цієї компанії місцевого контенту, і далі сама компанія обирає одну з державних радіостанцій, яку ретранслює. І у нас, вже зараз зачитаю, міста Білопілля, Глухів, Ромни, Ахтирка, Тростянець, Боринський, Кролевецький, Недригалівський, Путильський, Сумський райони, Краснопільська ОТГ розпочало підготовчу роботу щодо реалізації цього проєкту. Значить, місто Ромни у нас вперше отримало в 2017 році FM-частоту, і вже в травні 2018 року воно вийшло в ефір. Тобто це перший результат, перша такі радіогромади і одне з перших в Україні, тобто вони попали в цей перший конкурс, вже зараз працює. Значить, Білопільщина, Глухов, Ахтирка, Тростянець отримали ліцензії в лютому місяці, і сподіваємося, що до кінця року почнуть працювати ці радіо. Зараз оголошений конкурс на додатково на Тростянець і місто Конотоп, бо на попередньому конкурсі з Конотопу не було бажаючих, на жаль, не знаю чому, зробити таке радіо. Сподіваємося, що зараз конкурс відбудеться і все ж таки ці частоти запрацюють для того, щоб не було такого інформаційного вакууму у нас в області. Тобто це відносно недорогий
класний інструмент, дякуючи Нацраді, коли майже безкоштовно отримується ця ліцензія і швидко встановлюється обладнання і починають працювати. Ми дуже активно працюємо, просимо, подаємо заявки на прорахунок частоти. Сумська область сьогодні одна з лідерів в Україні по впровадженню радіогромад. Заміна дротового радіо на FM-мовлення – це сучасна тенденція, і ми її дуже активно зараз впроваджуємо. Це недорогий приймач, можна купити там за 40-50 гривень і в будь-якому місці, навіть там на батарейках там, чи в машині, завжди можна слухати місцеву FM-частоту з місцевими новинами. Я думаю, що людям буде цікаво, наприклад, в районі, якщо навіть хтось приїжджає в район, вмикає місцеву частоту і слухає місцеві новини, місцевий контент про місцеві події і досягнення.